Кілька місяців тому в селищі Вишково на Хущині в ході ремонтних робіт у місцевій реформатській церкві було виявлено фрески кінця 14-го, початку 15-го століття. Унікальні настінні розписи дозволяють зрозуміти, як бачили біблійні події у часи середньовіччя тогочасні майстри. Біля Ісуса та Іуди – римські солдати у середньовічних обладунках. Саме так їх уявляли майстри, які розмальовували храм у 14 столітті. І зобразили в епізоді Євангелія, що зберігся чи не найкраще – поцілунок Іуди. Ця сцена відноситься в християнстві до числа страстей Христових і йде відразу за молінням в Гециманському саду. Очевидно, фрагменти дерев, які можна розгледіти вище – частина того самого саду. Там же можна розгледіти таємну вечерю. А вже на протилежній стіні чітко видно Ісуса з Христом, однак відразу виникає питання, звідки в реформатському храмі малюнки, адже за традицією стіни в них білі. Коли людина зайде в реформатську церкву, то простоту бачить. Нема ні ікони, нема тих пишностей, дуже поетанна церква. Храм у Вишкові звели ще у 13 столітті, а можливо й швидше. Просто перша згадка про нього відноситься до 1281 року. Швидше за все, тоді церква була дерев'яною, а теперішня будівля – це вже 14 століття. І, власне, зводили її як католицьку, адже про реформацію йдеться лише з 1517 року. Костел був освячений на честь Святого Миколая і до 1524 року був костелем католицьким, і потім воно переходить в лоно реформатської церкви. Вишківський храм перебудовували кілька разів у 14-16 століттях, 18-му та на початку 20-го. І під час ремонтних робіт у вівтарній частині віднайшли фрески і 18-го століття. У 1789 році був списаний стеля також і сам костел. З 1717 року по 1789 року костел стоїть в цей період без даху, тому що татари знищили поселення і не були кошти, не були сили, щоб знову костел відновити. Пензлеві майстра, який розмальовував вівтарну частину, належать і роботи з художнього оформлення стелі храму, а також церковних парт. Ми можемо почитати навіть на латинській мові мецената, хто фінансував покрівлю, дерев'яне склепіння і потолок. Це є Антоніус Валлі, звали його. Також є зазначені на стелі майстри, котрі будували потолок. Храм наразі діючий, тож можливість побачити цікаві розписи мають всі охочі.